закон про електронні комунікації, який може нівелювати закон про електронні закупівлі, тому що там є правки депутата Віктора Бондаря, які передбачають фактично ліквідацію системи ProZorro. Як на мене і на думку нашої фракції, система ProZorro є однозначно серйозним здобутком сьогодні, завдяки якому дуже багато дрібних і середніх підприємців отримали можливість без корупції отримувати державні кошти у вигляді тендерів і інших закупівель. І ми маємо зробити все можливе, щоб цю систему зберегти. Тому ми будемо пропонувати, щоб ці поправки ставилися на голосування в залі і однозначно не будемо їх підтримувати. Це шлях фактично до ліквідації цих шкідливих поправок і до збереження системи ProZorro.